Генчі, ти знаєш, чим відрізняється перший Overwatch від другого? Знаю. У другому мене курвить не 2 танки, а лише 1. Всім привіт, панове та панове! Я думала, що так і залишусь із 30 переглядами до кінця свого життя, але хтось проплатив і набігли ці боти з похвальними коментарями. Не знаю, за що мені такий подарунок, але я вам дуже дякую за підтримку. Починати одному зазвичай дуже важко, а з вами це буде ще важче, бо ваші коментарі піднімають планку очікувань так високо, що в мене вже шия болить на неї дивитись. Серйозно, не очікуйте від мене диви. Я вмію тільки перетворювати вино на княгиню Анастасію, яка озвучує вам ці відоси. Ладно, як ви зрозуміли, я люблю погнати, але я справді дуже вдячна кожному і кожній за підтримку. Тому, без зайвих слів... Коротше, Overwatch 2. Смішно не буде. Коли мій батько дізнався, що я граю в Valorant, він пішов із сім'ї. Коли він дізнався, що в мене вже пенсійний стаж в Overwatch, бо я граю в нього зі старту, у батька розвинувся рак, і він відмовився від опіки. Оскільки ми родичі, генетично я щось мала від нього успадкувати, і мені дісталося лише ракові клешні, бо грати в Overwatch як обмилок – це ще треба навчитись. Сьогодні від мене не буде тіпсів, бо грати в Overwatch – це не поважати себе настільки, що це вже виходить за межі здорового глузду та горлишка бутилки, на якій ви зручно вмостились. Тому я просто розкажу про плюси цієї гри, бо усі овервотчери розуміють, що знайти їх у цій грі дуже важко. Плюс номер перший. Якщо ви все ще граєте в Overwatch 2, то вітаю. Ви пройшли повний курс терапії для мазохістів. Відтепер вас не злякають ані черги на 5 годин, ані токсичні тімейти, ані рандомні ульти ворогів, які обов'язково знайдуть саме вас, навіть якщо ви ховаєтесь у себе на респі, переконуючи себе, що все під контролем. Плюс номер другий. Перейдемо ближче до суті. Overwatch 2 – це та ж сама усіма любима на вид шоколадна маса, тільки тепер з новим слоєм макіяжу, під яким ховаються ті ж самі проблеми, що були у першій частині. Як то кажуть, з курки не зробиш орла, але Блізарди вирішили, що спробують зробити з Фенікса курку. Тому замість 2 танків у нас тепер 1, що нібито повинно змінити мету гри і зробити її більш динамічною. Але насправді це просто привід для вашої діви або Райнхарда нахилити ще нижче і завмерти під цікавим аморальним кутом, бо тепер вся команда залежить від одного єдиного ігрока. З динамічного тут тільки Думфіст, який без жодних перешкод вічливо робить мені смертельний кабедон і відправляє на респ відпочити від близького контакту. Де тут плюс, питаєте ви мене? А ніде, мені просто подобається дивитися, як мої тімейти горять, коли наш танк віддається за просто так. Плюс номер третій. Якщо ви думали, що будете жити додатково без спокійного тиску... Глечик. Жінко, що ти мелеш? Читай по тексту. Якщо ви думали, що будете жити спокійно, без додаткового тиску, вітаю. Ви наївні, як мої спроби завантажити собі Candy Crush та почати грати у розслабляючі мобільні ігри. Overwatch 2 – це та гра, де вам пропонують вибрати героя, який вам подобається, щоб потім вас підгорів бардак за те, що якийсь рандомний тіп вам підкаже, що справжня назва цієї гри – Counterwatch. Знову ж, де тут плюс? А плюс у тому, що у процесі гри вам справді треба буде змінювати персонажів. Грати постійно на одному не вийде, якщо ви не терпіла з Valorant. Усі знають народну мудрість від Hulкіного Гуя. Вантрік гірше піде. Тому ця гра вас навчить бути максимально flexible. Це непогано розвиває стратегічне мислення і додає вам поінтів поваги за те, що ви зміните Гензі на Ріпера, якщо проти вас ридає над зламаними очками господин Макакіч. Якщо ви думали, що реальне життя вас нагибає недостатньо, спробуйте Overwatch, він наразі безплатний. Чуваки, отвічаю, після цієї гри ваше життя розділиться на до та після. Плюс номер четвертий. Кількість грязі, якою ви можете тут наробити, сягає небес. Мені вже зранку дзвонив апостол Петро і просив припинити грати у Overwatch, бо він трохи замахався мити сходи до раю. Плюс Overwatch справді у тому, що тут є цікаві абілки, які можна використовувати по-різному. Вони працюють складніше, ніж в Valorant, бо Overwatch – це динамічна гра, яка потребує від вас швидкої реакції та моментального прийняття рішень. Останнім часом я перестала грати на Гензі та пересіла на Вівера, тому покажу вам трошки приколів за нього, а ви оцініть їх за шкалою від повного глечика до розкішної вази. Ви можете їм законтрити одним шифтом цілу ульту за рі. Закрити свою команду від ульти Діви так, що вона сяде у свою меку та одразу полетить в іншу катку. Те ж саме стосується ульти Рейна та його чарджів у ваше обличчя. Якщо, не дай Боже, Анка сліпнула вашого тімейта, то ви можете його притягнути. А за потреби зберегти його життя ще й підняти платформою вище. І ваш тімейт може спокійно собі відпочивати і думати, чи досі він відчуває в штанах свої яєчка. Коротше, ви поняли. Ситуацій, яких ви можете не очікувати, стається мільйон. І велика кількість того, як це можна обіграти, змушує шишку встати зі стула. Це, до речі, розвиває синдром овервотчера, який я винесу окремим плюсом, бо я так хочу. Плюс номер 5. Синдром овервотчера. Це синдром, коли вас дьоргає так, що вам постійно треба перезаряджатись, бо у будь-яку мить на вас може стрибнути ворожа сомбра.
Цей синдром опасен тим, що вам і в інших іграх конче потрібно перезаряджатись після того, як ви вистріляєте 1 чи 2 патрони. Ця штука мільйон разів вбивала мене в Валоранті та Апексі, і я не можу її позбутися, навіть коли намагаюсь це контролювати. Який в цьому плюс? Бо теоретично Overwatch 2 це плюс 1 зайва хромосома. Бо теоретично це може врятувати ваше життя в найближчому файті. Практично ваш хавальник розполовинить ворожу трейса, бо в неї багато патронів і стріляє вона швидше за вас, а ви морковний глечик, який постійно жмакає кнопку R у непотрібний момент. Плюс номер 6. Графіка та дизайн героїв Overwatch 2 – це кайфецький кайф. Кожен герой, кожна мапа – це непогано виконана робота, яка з першого погляду захоплює та змушує вас забути про всі інші проблеми у світі. Ви точно не зможете пройти повз нових скінів, які, звісно, коштують більше, ніж вся ваша колекція акцій в торгівельній мережі АТБ. Але тут і ховається бонус. Якщо ваш банківський рахунок або батьківський, боже, яка я смішна і потішна. Якщо ваш банківський рахунок та совість дозволяють, то новий образ для вашого героя може на кілька хвилин покращити ваше самопочуття і віртуальний статус у грі. Хоча, насправді, це лише тимчасова радість перед тим, як ви повернетесь до свого звичайного лустріку. З хорошого тут справді є на що подивитись. Скінчики є на різний колір і смак. Тут ви легко знайдете Антіхріста. Ще Daft Punk, похорошевшого лисого з кварталу і справжнього українського бандеру зі знайомою нам всім фуражкою. На цьому YouTube встановив ліміти на мої плюси, бо хорошого по чуть-чуть, а то ви звикнете, що я вас балую своїм оптимізмом. Зараз настав час для головного питання. Чим же насправді відрізняється Overwatch 2 від першої частини? Ні, це не нові мапи чи герої. Це новий рівень розчарування, який ви ніколи не відчували в інших іграх. Бо якщо у Валоранті за вами може бігти джетка з ножами, а в ДБД вас задушить мовчазний маньяк, то в Overwatch 2 вас просто морально роздавить ваш власний тімейт, який вирішив, що всі його проблеми вирішуються через чат, де він розкаже вам усе, що думає про ваше існування. Зрештою, варто зазначити, що Overwatch 2 – це та гра, яка підходить тим, хто вже втратив віру в будь-які здорові соціальні відносини і не проти підкинути ще трохи солі на свою рану. І якщо ви, як і я, любите випробувати свою нервову систему на міцність, то ця гра саме те, що вам потрібно. Однозначно рекомендую. Чи що, я тут зря колихаю повітря? І якщо ви вже додивились до цього моменту, то я хочу оголосити про маленький апдейт, який тепер буде зустрічати вас кожного відео. Насправді, в мене багато ідей, які я хочу реалізувати. Треба лише трохи часу. Мій найкращий воображаємий друг підказав мені зробити дисклеймер, і я гадаю, що мені варто прислухатись. Тому запізно попереджаю, що в цьому відосі було трошки чорного гумору та багато обідних слів. Не забувайте дихати носиком, якщо вас трохи зачепило, бо в мене немає табу, на які не можна шутити. Вочевидь, не всі зрозуміли, що попередній відос був несерйозним, а лише моїм способом пожартувати на якісь дратівливі теми. Слово треш таке типу. Я у назві для прикола. Я люблю жартувати з серйозною мордою, тому сприймайте цей контент як розважальний, а не реальні гайди, як грати. Гра має приносити задоволення, бо інакше немає ніякої іншої причини, щоб в неї грати. Те ж стосується і моїх відосів. Будь ласка, не пишіть мені хейт в коментарях, бо я дівчина чутлива. Можу наступний відос зробити треш-оглядом на ваш аватар. Тримайте це в голові. На цьому все, мої поціновувачі високоінтелектуальних та позитивних ігор, як Overwatch. З вас підписка, вподобайка та коментар. Напишіть, за що ви любите Overwatch, мені цікаво почути різні думки. Не забувайте підтримувати українське та допомагайте воїнам ЗСУ. Коротше, всіх цьом!